скоро, уже дуже скоро на український ринок вийде нова флагманська модель від відомого та популярного у нас британського бренду Fly. Саме цей смартфон уже побував у руках журналістів нашої програми. Це IQ 444 Diamond 2, який продовжує лінійку смартфонів серії Quattro. Сама назва лінійки вже видає, так би мовити, чотириядерний процесор, який лежить в основі цього пристрою. Його тактова частота 1,2 ГГц. Тут 1 ГБ оперативки і 4 гектари пам'яті вбудованої, яку можна за рахунок додаткової карти пам'яті збільшити іще на 32. Енергоефективний екран. Він тут виконаний за технологією Super AMOLED з олефобним покриттям, яке робить малопомітними відбитки пальців. Діагональ екрану 4,65 дюймів. Роздільна здатність 1280 на 720 точок. 8-мегапіксельна камера зі зворотньою підсвіткою, автофокусом та спалахом. Власне ж, камер тут дві, є ще фронтальна для відеоспілкування. Класична традиція бренду Fly, смартфон IQ 444 Diamond 2 працює одночасно з двома SIM-картами. І у прошивці версії Android 4.1, на якій працює цей апарат, є спеціальне меню, через яке ви зможете переналаштовувати роботу апарата з кожною сімкою. На завершення поділимось нашою суб'єктивною оцінкою. Смартфон нам сподобався. Він тонкий, його оригінальна форма корпусу дозволяє зручно та комфортно тримати його в руці. Матеріали хороші, люфтів ми також не виявили. А зважаючи на традиційну для цього бренда невисоку у порівнянні з іншими ціну, то можна спрогнозувати цьому смартфону непогане майбутнє.